Вікторія Божко з двома доньками залишила рідний Маріуполь 28 лютого 2022 року. Сподівалась, що ненадовго. Проте вже майже два роки живе на Олександрійщині. Тож тут вирішила заснувати громадську організацію під назвою «23-й мікрорайон». Назва «23-й мікрорайон», тому що це район, в якому я жива і який на 60% зруйнований Російською Федерацією. В частності, мій будинок знищений повністю. І в пам'ять про мою домівку, про мій рідний район, ми вирішили назвати свою громадську організацію «23-й мікрорайон». Мета – допомагати ВПО і військовим, сім'ям військових, інклюзія. У створенні організації Вікторію підтримав чоловік Віктор, теж маріуполець. Але познайомилися вони вже після повномасштабного вторгнення у Запоріжжі, де знайшли тимчасовий прихисток. Він 23 дні прожив в окупованому Маріуполі. Зараз прагне допомагати тим, хто постраждав від російської агресії. Ми хочемо розповісти людям, що взагалі така громадська організація створилась, що вона вже працює, що вже є наробітки, що у нас дуже багато ідей і що саме ми будемо робити. А будемо ми допомагати людям. Це перш за все переселенці, такі, як і ми. Бо ми розуміємо, як важко втратити все і починати спочатку. Віктору і Вікторії тут, на Кіровоградщині, дійсно довелося починати все спочатку. Але вони були вже разом. Придбали будинок, а у січні в них народився син. Говорять, що без підтримки інших нічого б у них не було. Тож і запросили на презентацію найближчих людей, які їм допомагали. До складу організації також увійшли друзі родини. Зокрема, подружжя Вікторії – Олександра Хілевичів. Саме вони знайшли перше житло для маріупольців. Ми також частина цієї громадської організації. Чому? Тому що є люди, які потребують допомоги. Але замість того, щоб просити допомогу, вони хочуть надавати допомогу. Це дуже сильно. Це справжні лідери. Від початку ви декілька разів сьогодні повторили таку фразу, що дякуємо, що ви нас прийняли, дякуємо, що звернули увагу, допомагаєте. Але ви не повинні цього робити, ви не повинні дякувати. Ви в своїй країні, ви на своїй землі. До складу організації увійшли також представники органів місцевого самоврядування та переселенка з Бахмуту. 23-й мікрорайон вже налагоджує зв'язки з партнерами. Ми вже підписуємо меморандум з Маріупольською міською радою. Ми входимо в мережу громадської організації 10 квітня. Також працюємо з деякими громадськими організаціями в Кропивницькому. І спільно, я впевнений, що у нас залишиться це. Ми будемо подавати, звісно, заявки на гранти, отримувати їх і втілювати наші ідеї. Приютівська селищна рада також стала партнером новоствореної організації. До речі, Віктор і Вікторія очолюють раду ВПО громади. Я радію, насправді, що є такі люди із числа ВПО, які є гарним прикладом для всіх інших, для багатьох інших, хто взагалі не постраждав сьогодні від війни. Люди, які не втрачають надію, які готові йти вперед, які самі втратили все і сьогодні готові допомагати всім іншим, як внутрішньопереміщеним особам, так і ветеранам війни і сім'ям загиблих наших героїв. Це гарний, насправді, приклад. А створення юридичної особи, громадської організації – це вимога. Презентацію провели у форматі живої книги. Маріупольці власні спогади про мирне життя і виживання в блокаді чергували з відеоспогадами інших, намагаючись показати присутнім своє рідне місто і навіть почути його. Окремий блок заходу присвятили неформальному спілкуванню, а також перегляду документальної стрічки «Маріуполь. Невтрачена надія». Важкі спогади очевидців наступу на місто Марії вразили присутніх до сліз. Проте самі маріупольці не втрачають віру у те, що їх батьківщина буде звільнена.